вулиця Сумгаїцька. Проєкт зараз у нас на експертизі в місті Києві, тому що проєкт дуже дороговартісний, він більше, ніж 100 мільйонів, і тому проходить комплексну державну експертизу в місті Києві. Ну, попередньо у нас зауваження ми зняли, в цілому двигаємося нормально. Зараз, на жаль, головний експерт проєкту зараз, за нашою інформацією, в відпустці, ну, через 10 днів вийде, і я так думаю, що ми отримаємо вже звіт і розпочнемо процедуру закупівлі. Ну, буде орієнтовно, там будуть дві черги, у нас від Одеської до Корольова, ну, вірніше, перша черга буде від епіцентра, грубо говоря, до Корольова, до ротора, да? Ну, до Корольова, і від Корольова до Одеської. Совокупна вартість об'єкта більше, по-моєму, 140 мільйонів, перша черга десь, не пам'ятаю, по пам'яті, треба подивитися, там, десь 80-90, ну, десь, ну, вона у нас більш протяжна, тобто, від 30-річчя перемоги до Корольова. Ну, там сама вулиця, вона дуже широка, така магістральна. Проєктом передбачено у нас будівництво велодорожки повністю, тобто, зі сторони, ну, зараз там этот у нас как, делікат, тобто, зі сторони делікату, тобто, ну, з противоположної сторони, от АТБ і до 20-го училища туди, тобто, там буде влаштована велодорожка повноцінна, окрема. Будет влаштований, ну, то есть реконструированный полностью тротуар, как с той стороны, так и с противоположной стороны. По тротуарной зоне, то есть где тротуар, велодорожка, тоже будет влаштовано осветление, так само, как у нас по Герою Днепра. По напротязи у нас от Королева до 30-річчя перемоги, вот на этом участке будет установлен разделительный паркан полностью, то есть отбойник и оцинкованная огорожа, ну, полноценная, не то, что, ну, потому что разом с нашей, ну, с нашей дорожной службой, мы понимаем, что дуже, тем более, когда она будет зроблена, дуже такая небезпечная улица при переходе. То есть там будут сформованы светофорные переходы. Мы поставим, я еще раз скажу, заградительный паркан, чтобы все-таки люди не переходили, ну, вот в эти Сумгаїцька 17. Да, потому что дуже, сейчас уже развивается эта сторона, у нас и парковые побудованы, и так и инши. То есть уже рух людей на рынок и обратно. Зараз інтенсивний, тому от ці заходи, я вважаю, доцільні. Сумгаїцькі розбиті дублюючі проїзди до будинків. Угу. Ну, там вони передбачені в проєкті теж. В проєкті, так. Да. Ну, то, що Федор Леонідович підказує. Тобто у нас вдовж, це який у нас будинок, от этот, напроти АТБ магазину. Тобто там у нас от ці кишені, там, де люди часто і машини оставляють, ну, просто теж розбитий повністю. Все це предусмотрено, тому і, в принципі, вартість вулиці достатньо висока. Ну, я вам сразу скажу, і конструктив, звісно, ми повноцінний закладували, тобто виравнюючий шар, нижній, максимально 10 см, щільний асфальтобетон, верхній щема, 20-ка, тобто, щоб вулиця експлуатувалась, ну, ви самі знаєте, нагрузка висока, тому що об'їзної, на жаль, у нас вокруг Черкас нету, і поки приходиться констатувати, що і транзитний транспорт у нас зачастую їде через місто, і все це йде нагрузка на наші автошляхи, і недотримання вагового режиму. Ну, взагалі-то це дуже велика проблема. Я вам хочу сказати, що коли проєктант розраховує ту чи іншу вулицю, він розраховує відповідно до категорії, відповідно до містобудівної документації. І друге, то есть на навантаження. Він не може, наприклад, закладувати, условно говоря, там 15 или там 4 слої асфальту з розрахунку, що у нас йдуть автопоїзда зернові там, вагою там, по 200 тонн. Звісно, ці вулиці вони в будь-якому випадку розбивають. І навіть якщо ми говоримо о вулиці Смілянській в районі ринку ОПС і фермерського, да, от ви бачите, там світофорні об'єкти, постійно йде інтенсивний рух, і от всі от ці, я зачастую вважаю, все-таки, ну, скажімо так, дефекти потім асфальтобетону, який виявляється, дуже зачастую зв'язані якраз з перенагрузкою на покриття. Практично у нас об'єкти, які завершені і також включені в програму соціально-економічного розвитку, це у нас вулиця Гуржиївська. Это у нас улица, которая, ну, скажу так, чтобы вам было понятно, от комплекса Апельсин до Надпильной, то есть мимо Астры, мимо вот этого чайного дома, ну, я уважаю, тоже у нас дуже неприглядная там картина, практически в центре города, вот поперечная улица, ну, просто ямы, как говорится, по колено. Значит, запланована у нас в этом році аналогично улица Чехова, я считаю, тоже она многострадальная у нас, вот, ну, в таком стане она находится, вот вы бачите, ну, особенно в районе Деликата. Вот. Ну,
опять же, я вважаю, так как у нас уже тут микрорайон немножко в связи с побудовой торгового центру депо тожил, і люди, ну, м'яко говоря, спотикаються об эти ямы, ну, дуже багато людей ходить, в тому числі і в мікрорайон, ну, Руспорта, то есть у нас от здесь. Тобто назріла необхідність уже давно капітально відремонтувати цю вулицю. Депутати виділили 18 мільйонів, тоже так, також ми в связи з тим, щоб ефективно проводити, означати підрядника, теж розбита на три етапи у нас, від Сагайдачного до Надпільної, від Надпільної до Шевченка, і від Шевченка до Нижньої Горової. Тобто, зараз ми виконаємо роботи, як мінімум, на першій черзі, хоча маю надію, що, можливо, ми додамо по ітогам півріччя і зробимо все-таки від Сагайдачного до Надпільної, там второй участок у нас такий, ну, який тут також потребує. Здесь в складі проєкту також запланована реконструкція, ну, капремонт тротуарів, тому що, ну, я не знаю, якщо ви все-таки журналісти повинні бути в курсі ситуації, що містами це просто ґрунтові дорожки, такі стежки, по яким дуже багато міста наші ходять. Вважаємо за потрібно побудувати, в тому числі і тротуари. Тобто, як проїжджу частину, так і тротуари. Тому що зачастую ми раніше будували дороги, абсолютно не думали за тротуари. Так, вулиця Сержанта Жужо, ми зараз у нас в департаменті проєктант здав її на розгляд, уже зараз ми остаточно вже дивимося її, по-моєму, отриманий вже звіт. Сама коротка вулиця. Ну, майже, да, чуть більше 400 чим-то метрів. Ну, 400 метрів написано, да, потужність.